ми маємо радість гостювати в Українському католицькому університеті дослідницю пані Тіну Пересунку. Пересунку, яка знана своїми дослідженнями історії інтернаціоналізації Щедрика, є однією із співсценаристок фільму «Щедрик проти руського міра», який був презентований у 2022 році і набрав шалену популярність, тим не менш популярність заслужено, бо тема, про яку ми говоримо, про культурну дипломатію, про гастролі капели Кошиця, це символ нашого спротиву, символ нашої боротьби, символ нашого самоствердження в спільноті європейських і взагалі світових держав. І важливо, що ми в цьому плані маємо голос гучний. Одначе сьогодні в центрі жіночих студій пані Тіна говоритиме про гастролі республіканської капели під орудою Кошиця, власне, з жіночим аспектом, з жіночим акцентом. Жіноцтво в капелі було представлене, одначе це голоси не тільки музичні, це голоси дипломатичні, це голоси суспільні, це голоси, які несли не тільки спів, а несли меседж про Україну. Тому і назва сьогоднішньої лекції «Щедрик. Виспівати волю Україні. Жіночі голоси музичної дипломатії УНР». Я ж передаю слово пані Тіні і просто впевнена, що ви отримаєте справжню інтелектуальну насолоду від лекції, одначе тим не менше, заохочую ставити і готувати вже своє запитання для пані Тіні. Пані Тіно, вам слово. Дякую, пані Олю. Дякую всім присутнім за те, що сьогодні зібралися. Дійсно, це для мене така перша постановка питання саме висвітлити жіночий аспект цієї історії Щедрика, історії світових гастролей Української республіканської капели, цей аспект жіночої дипломатії, музичної дипломатії Української Народної Республіки. І я тут, можливо, багато заготувала, бо цей жіночий аспект вписаний в історію цих гастролей. Щось, можливо, буде повторюватися з наших вчорашніх заходів. А щось пролунає вперше, принаймні теж мені було дуже цікаво знайти оці сторінки, ці факти, коли дійсно в цій історії Щедрика лунав жіночий голос, як спів і як якісь такі дипломатичні акції безпосередньо. Власне кажучи, теж завжди, коли говориш про Щедрика, не можна не почати з Carol of the Bells, особливо коли комунікувати цю тему на широкий загал, то ми говоримо про цю різдвяну комедію саме вдома, а мій головний меседж, що історія Щедрика, як уже два дні поспіль говоримо, це історія не просто музичного тріумфу України в світі, а це історія нашої боротьби за незалежність, за політичну суб'єктність України за тих часів Української Народної Республіки. І от коли ми говоримо про феномен Carol of the Bells і про цей фільм «Сам удома», і про навіть конкретно цей епізод, де звучить мелодія Миколи Леонтовича, то от зараз ми переглянемо цей епізод і теж ми побачимо ці важливі для нас. Ага, а звук на половину. Не розуміло, хто звук. Просто ми багато разів дивилися цей фільм і цей епізод, і ми співпереживали цьому героєві в його контексті. А коли я розповідаю історію Щедрика Carol of the Bells, що це захист України від нападників, від загарбників, і от цей епізод, де цей головний герой говорить, що це мій дім і я маю його захистити, то це таке гарне інтро
до історії Щедрика. Ну і теж дуже коротко, що дійсно робота над дослідженням цієї історії, популяризацією, це робота насамперед з першоджерелами, з архівами, яка триває вже більше 5 років. Насамперед, це Центральний державний архів вищих органів влади і управління в Києві, де зберігається фонд Української республіканської капели, це бібліотека Вернадського, де зберігається архів, зокрема, Інополи Леонтовича, Якова Щедрика, якого побачимо. Це канадійський архів, де зберігається у Вінніпезі архів диригента Олександра Кошиця, інші установи архівні та бібліотечні США, де я теж працювала 2021 року на стипендії програми імені Фулбрайта. Це фонди Слов'янської бібліотеки, Національної бібліотеки Чеської Республіки, де зберігається цікава колекція європейських афіш цього хору. І це теж приватні колекції. Ну і от нашого інституту Леонтовича, тобто моєї приватної колекції, Анатолія Паладійчука з міста Кам'янця-Подільського, який захопився цією історією, ну і інше. Ну і теж дуже коротко про витоки цієї теми, цієї пісні, які ми, звичайно, всі дуже добре знаємо. Я не буду повторювати, стільки от наголошу на деяких цікавих ілюстраціях. Звичайно, говорячи про Щедрика, знову ж таки, Carol of the Bells. І от цікава картина діаспорного художника Миколи Бутейка 1953 року. Українська діаспора в Америці, безумовно, неодноразово наголошувала, чуючи українського Щедрика на різдвяний сезон в Америці, про те, що Carol of the Bells – це насамперед не про дзвоники, а про ластівочку. Ну і от ця картина дуже добре про це промовляє, і це 1953 рік, де ми хотіли нагадати світові, що все ж таки це про ластівочку, про ягнятка, про українську родину, про традиції, які походять насамперед з українського фольклору. Ну і теж пам'ятаємо, що це українська щедрівка, новорічна пісня, а не різдвяна колядка. І ну, от мені вдалося буквально нещодавно знайти цікаве джерело, тому що багато версій, що Микола Леонтович роками працював над кількома редакціями Щедрика, але поки що ці різні редакції, так як документи, як джерела, не вдається знайти. Натомість от цікаве його свідчення зі спогадів Софії Гаєвської, це його учениці з Вінниччини, яка співала в хорі під його орудою. І вона в Нью-Йорку в 1981 році, це співачка хору, опублікувала спогади, в яких згадала, зокрема, як Микола Леонтович, автор Щедрика, написав цей твір. І от в цих спогадах виявляється, це такий лише фрагмент, він говорить, що не було жодних зусиль з мого боку до того, щоб створити цей твір, що от він йшов вулицею, побачив і почув, як хлопці і дівчата колядували, співали цю пісню. І от зачарований я прийшов додому і поклав цей твір на музику. Ну, цікаве джерело щодо того, що як він сам свідчив про появу цього твору. Ну, і це вже документ. Це такий його автограф, рукопис Щедрика, який датується 1916 роком, де ми можемо побачити руку композитора. І теж дуже цікаво, де це ми коли готувалися афіші нашої виставки, там на афішах теж був рядок «Швидко чи жваво». А от що цікаво, якщо тут ви побачите, тут Микола Леонтович написав «не хутко» виконувати треба Щедрика. Ну і взагалі, я думаю, це цікаво, коли ми бачимо почерк композитора. Так виглядає цей рукопис, це лише перша сторінка. Ну і далі починається вже історія популяризації цієї пісні, крім Олександром Кошицем, як диригентом, який спопуляризував цей твір в Києві. Ну от він свідчить в своїх спогадах, що він одержав Щедрика від Миколи Леонтовича
і вивчив цей твір зі своїм студентським хором для концерту колядок 1916 року. Ну і ось цей хор, це хор тодішнього університету Святого Володимира, сьогодні це університет Шевченка, але це хор, який виконав, презентував Щедрика і який, власне кажучи, провадив ці концерти колядок. З 1913 року диригент Кошин започаткував цю традицію київській публіці з русифікованому Києві показувати український фольклор. І, звичайно, не тільки там твори Леонтовича звучали, але вже кілька років виконувалися твори, аранжування колядок, щедрівок, народних пісень Стеценка, Ступницького. І от зараз ми почуємо коротенький фрагмент не Щедріка, бо, на жаль, ну, того року, 16-го, немає запису. Але от це буде колядка Кирила Стеценка 1914 року. Почуємо от манеру співу буквально того хору, який ми бачимо тут на зображенні. Це хор студентів університету Святого Володимира і слухачів вищих жіночих курсів. А колядка називається «А в Куцівці церкву будують». І це ця колядка, яка була хітом в Європі і в Америці, яка сьогодні мало звучить і виконується. Ну, от, власне кажучи, уявляємо той репертуар, і настає от цей концерт колядок в Києві, де хор під оруди Олександра Кошиця виконує Щедрика, і це вчора я акцентувала цей момент. Оце анонс цього концерту колядок в газеті «Київська мисль». Російською мовою, очевидно, все друкувалося, що прибутки з цього концерту поступлять в пользу общества оказання допомоги населенню Юга Росії, пострадавшому від воєнних дій. Ну, це я вже вчора проговорювала, не буду, можливо, довго зупинятися, що от після того, як прозвучав Щедрик, пісня «Благословіння», ця новорічна українська пісня, благословіння щасливого нового року 1917-го, наступного для хати господаря, для українців, щоб вони стали господарями в своєму домі. Дійсно, після київської прем'єри Щедрика за 2 місяці стається революція в Російській імперії, падає російська монархія і починається цей процес перетворення населення Юга Росії на громадян незалежної України, прилітає ластівочка на українські землі, проголошується, створюється Українська Центральна Рада, в березні проходить велика багатотисячна українська маніфестація в Києві, створюється перший національний уряд, генеральний секретаріат, створюється міністерство, зокрема міністерство освіти і мистецтв, і проголошується Українська Народна Республіка, і це теж цитата Миколи Леонтовича, він ще був тоді на Вінниччині вчителем в Тульчинській єпархіальній училищі жіночому. І от його учениці згадують, що після проголошення Української Народної Республіки він звернувся до своїх учениць, що сьогодні от проголошено Українську Народну Республіку, яка має свій уряд в Києві. Ну і це теж короткий фрагмент українського національного гімну, який ми дуже добре знаємо, але у виконанні саме хору під оруди Олександра Кошиця. Ну і що дуже важливо, що я тут підкреслюю в історії Щедрика, в історії автора Щедрика Миколи Леонтовича, що він разом із Олександром Кошицем, яких ми трактуємо насамперед як композиторів, як музичних діячів, що вони були державними службовцями цієї доби української незалежності. І от теж фрагмент зі спогадів Олександра Кошиця, тому що його в 17-му році вже було запрошено працювати в тодішнє Міністерство народної освіти,
І вже тоді було створено в 17-му році департамент мистецтв, а відтак це вже, в принципі, було Міністерство освіти та мистецтва, але в його спогадах ми читаємо, що от коли він очолив цей музичний відділ, запросив на роботу Кирила Стеценка, Степового, Людкевича і Миколу Леонтовича із Вінниччини. І каже, що жодний з нас не уявляв собі своїх обов'язків, бо ніде їх не було обговорювано понакреслено при організації Міністерства мистецтв. От що важливо мені теж пропагувати в цій історії, що в нас 100 років тому було Міністерство мистецтв. От, але згадує Коша, що всім нам було ясно, що треба підняти національну музичну справу в Україні. Ну і от тими силами інтелігенції розбудовували незалежну культурну, музичну політику. Ну, але там, де незалежна політика, будь-яка, тим більше культурна українська, державність, яка була проголошена в січні 18-го року, там і російська окупація, починається окупація більшовицької Росії вже з грудня 17-го року з проголошенням в Харкові фейкової Української Народної Республіки. Ну і теж Україна апелює до Західного світу щодо військової допомоги, тому що тоді більшовицька Росія була засуджена країнами Європи, Сполученими Штатами Америки. От ми сподівалися на допомогу в протидії більшовицькій агресії, але, на жаль, тоді Західний світ підтримав армію Білої Росії. Ну і от ми бачимо навіть, що в Одесу прибув десант французьких військ, але не на допомогу армії Української Народної Республіки, а на допомогу Білої Росії, яка заявляла про те, що українського народу не існує, що про те, що Київ – це мать городів русських, і оце заяви Антона Денікіна, який, власне кажучи, отримував цю допомогу від Західного світу. Натомість він все ж таки так само, як і більшовики, не розглядав Україну і українців як окремий народ, заявляв, що ми малоруська від єдиної руської народності, і теж потім незадовго почав війну проти Української Народної Республіки. Ну і от це той контекст, в якому з'явився цей проєкт музичної дипломатії, ініціатива Симона Петлюри, тодішнього нашого верховного головнокомандувача, який, от я активно пропагую його, теж важливий аспект як арт-критика. Чому саме він звернув увагу на мистецтво, на культуру, на музику, тому що, починаючи з семінарських років, це диригент, скрипаль і гарний співак. Ну і впродовж 20 років до того, як він очолив військо і державу, це був публіцист, написав більше сотні рецензій про літературу, музику, тому бував на концерті, і ось на одному з концертів він почув в січні, 1 січня 1919 року, твір Миколи Леонтовича «Легенда». Це, до речі, не обробка народної мелодії, а його був авторська пісня, присвячена Миколі Вороного, на слова Миколи Вороного. І от Симон Петлюра надихнувся цим твором і надіслав в світ Українську республіканську капелу, в світ, це насамперед до Парижу, де тоді вирішувалося питання повоєнної Європи, закінчилася Перша світова війна. Ну і оце, з одного боку, спонтанне рішення, з іншого боку, безумовно, дипломатичне, політичне, лягло на плечі очільників музичного відділу Міністерства мистецтв Кирила Стеценка і Олександра Кошиця, якому дав доручення Симон Петлюра. От, і Платоніду Щуровську. Тут ми нарешті виходимо на цей жіночий аспект. Важлива постать в історії цього турне, тому що в січні, коли Олександр Кошиць і Кирило Стеценко отримали це доручення, розпочався всеукраїнський конкурс, тобто навіть з різних регіонів прибували хористи, проходили цей відбір кращих голосів, вибір диригента теж. Ну, але коли вже наступ був на Київ російсько-більшовицької армії, наприкінці січня Олександр Кошиць поїхав до Тернополя, от як він потім сам над собою іронізував, «Алегро удірато»,
От, і залишилися в Києві тільки Кирило Стеценко і, власне кажучи, Платоніда Щуровська, яка була на цьому конкурсі вибрана як заступниця Олександра Кошиця, субдиригентка Української республіканської капели, яка виконувала всю цю важливу технічну роботу, вишколу співаків, хоча вона на сцену ніколи не виходила. Олександр Кошиць був першим диригентом, але от вона в спогадах подає, що вона на репетиціях, саме вона проводила ці перші київські дві репетиції наприкінці січня 1919 року. Але і от що теж дуже цікаво, теж 31 січня я знайшла в фондах бібліотеки Вернадського, музичний відділ Міністерства мистецтв спеціально для цього турне опублікував збірник із нотами спеціально для концертів Української республіканської капели, той репертуар світовий, який хор мав виконувати. Це канти, колядки, веснянки, ну, різні народні пісні. І коли от теж постає питання виконати знову ці твори, от ми коли робили концерт реконструкцію в Києві, потім у Вінниці репертуару Карнегі Холл, американської прем'єри Щедріка, і встановила я теж ці пісні. І от першим твором був кант «Страшний суд» Порфирія Демуцького. І тільки в цьому збірнику нот, опублікованих музичним відділом 1919 року, вдалося знайти ноти цього канту «Страшний суд» і виконати його на українській сцені. Так, я перепрошую, знаю, подійдіть цього дописувача, який з'являється тут на екрані. От, так, такий довгий ступ, слухайте, добре. Словом, вирушають вони на гастролі, вивозить їх Кирило Стеценко, за дорученням директорії окупується Київ одразу на наступний день після того, як хор останнім потягом виїхав зі столиці армією російсько-більшовицькою на чолі з Миколою Щосом. Просто це коли для київської аудиторії розповідаєш, яка до останнього моменту сумнівалася в тому, чи гарний у Микола Щорса кінь чи ні, на чолі з нашим мером міста. То я тут люблю проводити паралелі, що ну добре, це якби через 100 років кияни сумнівалися, до останнього думали, чи у Гіркіна там умовного. Красивий, ну, значить, красива ця скульптура, і може хай це буде. Тому історія Щедріка теж допомагає нам подивитися на ці постаті, на ці прізвища, як на прізвища, які ну, сьогодні чи позавчора це був просто сором для нас, що вони були в центрі столиці і нарешті вже цього Щорса немає. Ну і от хор вирушає в режимі справді такої евакуації із Києва до Кам'янця-Подільського, де відбувається доукомплектація цього складу, тому що вибрали сотню співаків, а виїхало тільки 30 фактично. Найкращі голоси не виїхали. І тому от впродовж того, як вони кілька місяців ще дозбірувалися в Кам'янці-Подільському, потім на Галичині, власне кажучи, в Станіславові, доукомплектовувався цей склад, і там багато цікавих постатей. Я звернув увагу тільки на жіночий склад цих членів членки Української республіканської капели. Ну, саме головне – це Тетяна Георгієвська, це дружина Олександра Кошиця, вона родом із Вінниччини, але вона вже була в Києві і в Києві зголосилася до цього конкурсу. Вони вже були одружені з Олександром Кошицем, тобто вона вирушила в турне як його дружина. І це ну, солістка Української республіканської капели, ми будемо слухати, коли запис Щедріка, то це вона заводить оці перші ноти Щедріка. Очевидно, це буквально жіночий голос музичної дипломатії УНР. Це Софія Гаєвська, і тут я вже про неї згадала, про її спогади, і ще наприкінці теж зупинюся, тому що це та співачка, яка долучилася до цього турне, але на еміграції, вже будучи, вона була активною амбасадоркою уже України, діаспорної України, поневоленої України, українського питання в світі. Це Катерина Здорик-Здориченко. І тут ми бачимо зразок, власне кажучи, як виглядали закордонні паспорти, тому що в Кам'янці-Подільському вони отримали закордонні паспорти для цього турне. І це співачка, яка, потім зупинюся, була секретаркою жіночої комісії при капелі, яка збирала кошти на українську армію.
Це Софія Колодіївна, до речі, єдина співачка з Галичини, яка ще їхала до Євгена Петрушевича домовлятися, щоб в Станіславові були квартири для Української республіканської капели, яка вела щоденник хору, тобто дуже важлива теж функція і місія. Саме завдяки цьому щоденнику ми знаємо не тільки зі спогадів Олександра Кошиця, а завдяки цьому щоденнику, що як і проходило. І теж важлива постать жіночого складу цього хору – Ганна Ватич, перекладачка хору, доцент Кам'янець-Подільського державного університету, яка проводила, коли вони в Кам'янці-Подільському перебували півтора місяці, курси французької мови для цих співаків, тому що їм же ж треба було, вони їхали за кордон, їм треба було володіти не тільки українською мовою, а й іноземною мовою, і це насамперед була французька мова. Ну і отут теж ми бачимо, як відбувалися оці делегування, тобто особисто Кирило Стеценко, як голова музичного відділу, звертався тоді до отамана студентського курення січових стрільців. Прошу пана отамана відкомандірувати козака Катерину Здорик-Здориченко до Української республіканської капели як потрібного і корисного члена капели під час подорожі до Парижу на мирову конференцію. Тобто ми бачимо, от чітко ставиться мета. І, до речі, бачимо козака, козачку в такому військовому теж вбранні. Тобто все це відбувалося на рівні офіційного діловодства. Ну і теж капела мала свою державну печатку, причому, бачите, з українською і французькою мовою, і теж офіційний тримовний бланк. На їхніх документах завжди фігурував цей тримовний бланк українською, французькою і німецькою. Ну і зрештою докомплектувався цей склад хору до майже 80 членів Української республіканської капели. І от я спеціально порахувала, що з них 27 було жінок, частина, більшість яких це були співачки, але разом з тим вони і співали, і виконували оці адміністративні функції, вже згадані, і ще додаткові, і 51 чоловік. Ну і теж тут красномовна навіть ця цитата, на яку я раніше, поки не отримала замовлення зупинитися на жіночому аспекті, не звертала увагу, але ви бачите, що от в Станіславові, коли вони дали свій перший концерт, свою першу світову прем'єру, і, до речі, в Станіславові ця прем'єра починалася виконанням гімну в редакції і в аранжуванні Олександра Кошиця під назвою «Вже воскресла Україна». Не ще не вмерла Україна, вже воскресла Україна. От, а далі йшов Кан «Страшний суд», який потім був прем'єрою в Карнегі Холл. І от, що дуже важливо, що я вчора проговорила, ще раз наголошу, що цей хор, коли ми сьогодні дискутуємо про важливість чи неважливість культури в час війни, тоді і Верховний Головнокомандувач надіслав світ. І от на Галичині, в Станіславові, після прем'єри, армія, українські січові стрільці офіційно на площі Міцкевича, навпроти от тодішньої зали Менюшка, сьогодні це обласна філармонія Івано-Франківська, ця армія січових стрільців зробила такий військовий марш, дефіляду на честь капели, їх офіційно проводжали, благословляли в це турне. Ідіть, дорогі сестри і браття, за гомоном всієї пісні в щасливу путь до повної побіди, підніміть і високо несіть ту червону калину, і вони ще співали ту червону калину. Хай щудується світ, хай розвеселиться рідна Україна в сім'ї вольних культурних народів. Ну, тобто, все те, що і сьогодні для нас актуально. І це цитата з цієї промови «Сестри і браття». Ну, і от цей хор вирушив в турне, і буду я коротко зупинятися на деяких ключових містах прем'єри Щедрика і прем'єри цього хору. Справді ця пісня стала хітом, і оце те, що мені вдалося знайти в архіві, це переклади назви Щедрика на різні іноземні мови. Тому що я, коли починала працювати з цією темою, звучав тільки «Carol of the Bells», ми тільки думали, що «Щедрик» – це от щось пов'язане з американським континентом. Натомість я побачила, що дійсно до того, як ця пісня дісталася Америки, були переклади і прем'єри «Щедрика» і в Парижі, і в Брюсселі, і на нідерландську мову, і на польську, і на французьку, чеську, німецьку. І от це все красномовні свідчення. І дійсно «Щедрик» Леонтовича – шедевр народного мистецтва. Глядачі вітали його, стоючи з овацією, викликаючи на біс. Ну і кілька таких
прикладів, як вони виступали за кордоном. Це прем'єра їхня в Празі. Тут вони, бачите, все ж таки вже вбралися в такі класичні строї, фраки, білі сукні. Ну, але знову ж таки важлива ця красномовна цитата, яку я вчора цитувала і яка нам сьогодні так відгукується і говорить про місію цього хору. Ми їдемо з тої України, яка в цей страшний час кров'ю стікає, щоб показати світу, що в нас інша культура, як наших ворогів і гнобителів москалів, і що маючи таку культуру, маємо право на самостійне життя. І от справді в буклетах іноземних, які перекладалися в кожній країні на кожну мову, підкреслювалося, говорячи про Щедріка, бачите, тут це з чеської мови, у всіх славянських народів різдвяні свята відзначають колядками щедрівками, найкраще з них належать українцям, так нескромно. Але важливо, що росіяни не мають ані колядок, ані щедрівок. І це друкувалося в буклетах і в лібретто хору. Тобто було частиною теж промокампанії. Ну і дуже коротко цей кант Почаївський «Божій матері», говорячи теж про репертуар хору, знаходячись в стінах Українського католицького університету, на підтвердження того, що дійсно духовні твори були в основі цього світового турне. І це кант Почаївський «Божій матері» саме в обробці Миколи Лилитовича. Це, до речі, цим твором, значить, Кант «Страшний суд» відкривав прем'єру в Америці, в Нью-Йорку, в Карнегі-Холл, а Кант «Почаївський Божій матері» Миколи Леонтовича відкривав прем'єру хору в Європі, в Празі, Чехословаччині. Ну і вже тут не буду повторюватися, все ж таки ця прем'єра в Празі викликала теж світоглядну революцію, зокрема, відомо такого диригента Ярослава Кришички, який казав, що ми мало про них знали і тяжко кривдили, коли з'єднували їх проти волі в одне ціле з народом російським. Українці відрізняються від росіян, і що їх відрізняє, це їхня пісня. І оце от фрагменти рецензій європейської публіки. Далі прем'єра у Відні. І тут звучить щедрівка Кирила Стеценка. Ну і теж бачите такі, багато дуже рецензій виходило в європейській пресі, але теж красномовні цитати, які я вибрала, темному, богопідданому смуткові росіян предоставляю українське мистецтво, веселість, оптимізм і повноту свободолюбної мрійливості. Тобто дійсно це турне працювало на розрізнення українського народу від російського, і це ми бачимо в буквальних рецензіях, не наші очікування, сподівання, а відгуки іноземного світу. І що тут теж документально засвідчено, що ці афіші, бачите, зазначалося, що турне капели проходить під патронатом українського Міністерства фольклору та національних культур, ну, тобто Міністерства мистецтв національної культури. Ну, хор їде до Парижу, але були концерти в Чехії, Австрії і в Швейцарії. І оце найдовше написання Щедріка із сімома приголосними. Наша літера прекрасна «Ї», прекрасна літера «Щ», яка давалася дуже важко закордонній публіці. От, тим не менше, справляла враження і на європейців, і на російську імміграцію, яка казилася, зривала ці концерти, бачачи цей тріумф. І от це цитата зі спогадів Олександра Кошиця, який каже, що сам бачив в Женеві на наших афішах написано вздовж і поперек істину руську лайку по матері. Ну і от коли я працювала в архіві в Києві, цих афіш там було буквально декілька, а женевської не було. І коли от ми знімали фільм «Щедрик проти руського міра», і я вперше от в Слов'янській бібліотеці побачила ці там більше 20 афіш, і от буквально оце ця женевська афіша, яка розписувалася російською еміграцією цими їхніми улюбленими термінологіями. Ну і ми розуміємо чому, тому що це наша державна символіка,
яка, звичайно, дратувала тоді російську еміграцію. На концерті хору в Берні побував посол Франції, написав звернення до французького уряду, і отеж в архіві хору я знайшла лист, копію листа міністра закордонних справ Франції Стефана Пішона, де він написав відгук, відповідь, що так він дав дозвіл послу в Берні завізувати паспорти національного хору в Україні саме завдяки цим тріумфам. І от хор нарешті прибув до Парижу, це зразки теж цих афіш, і вони теж дискутували, як же все ж таки нам називати себе. Тому що республіканська капела – це вже була така політична назва, яка політичні кола дратувала. І тому вони вже почали писати себе як український національний хор, тому що теж національна приналежність говорила про Україну як про націю і про націю, яка претендує на державність. Ну, як Михайло Рудницький, якого теж ми згадували, да, в бібліотеці, залишив спогади, що весь Париж був всіяний цими афішами, але для парижан, для французів не було зрозуміло ані що таке український хор, ані тим більше прізвище Кошиць, яке фігурувало на цих афішах. Ну і отут фрагмент жіночої дипломатії. Треба було достукатися до французів, як і от Олександр Пеленський, до речі, теж з Галичини співак, залишив спогади, що, довідавшись, що в Парижі є знаменитий, але дуже строгий критик пан Шарпантьє, який ні з кого, ні з чого не був ще вдоволений, адміністрація капели хотіла його мати на генеральній пробі. Вона вислала до нього членку хору, пані Добродієву, яка мала завдання запросити його на цю пробу. Це завдання було, одначе, дуже тяжке, бо пан Шарпантьє довго опирався, і коли б до нього був прийшов якийсь мужчина, то, певно, був би відмовив. Але що це була жінка, галантний француз заявив, що піде, бодай, на 5 хвилин, бо більше часу немає до страчення. Зрештою, він залишився на 2 години з надвишкою і прослухав всі репетиції, і ми ще зараз дійдемо до його відгуку. Але бачимо, дійсно, тобто, в певний спосіб жіноча дипломатія задіювалася і працювала. Ну і от відбувся прем'єрний концерт хору в Парижі, який збиралася зірвати російська еміграція. І от Софія Колодіївна, яка вела щоденник, теж залишила спогади про цю прем'єру, що москвини пробували ужити помочі французів. І на приспіві гімну України збиралися освистати цей гімн і закликати французів полишити залу, бо це співають вороги Антанти. Але тим не менше це їм не вдалося, прем'єра була успішна дуже. Ну і ми бачимо ці відгуки чисельної французької критики. Всім дуже сподобався не тільки український гімн, і не стільки, а насамперед виконання українцями французької Марсельєзи. Багато в паризькій критиці писали, що так навіть французькі хори не виконували. Ну і ви бачите теж ці красномовні рецензії французької преси, знаменитого видання «Le Figaro», що цей хор став для нас одкровенням. Ну і теж писали відгуки про безпосередньо Щедрика, який захоплював їх веселістю і оптимізмом. І тут я хочу, щоб ви... О, тут вже краще. Це пісня «Повпеньки ходили» Миколи Лисенка, яка завершувала прем'єру в Парижі і в Нью-Йорку, яка теж мала виконуватися. Цитьте та мовчите, та нікому не кажете цитьте. І от зрозуміло, чому цей твір ставили наостанок, тому що ну, завершення програми. От. Ну і ось цей відомий Шарпантьє, Раймон Шарпантьє, це велика така відома паризька газета суто з мистецьких питань, написав величезну статтю, яка називалася «Великі священники мистецтва служать справі краси в Парижі». Ну і бачимо, 2 години співу акапели іноземною мовою, от цей спів, який ми щойно почули,
закінчився чотирикратним викликом на біс. Це найкраще характеризує успіх цього вечора. Читач, який знає мій нахил і мою постійно невдоволену слухацьку натуру, буде, мабуть, дуже здивований від такої оцінки. Тобто це був справді найвідоміший французький музичний критик, який дав такий відгук, і це для нас багато про що говорить. Ну і це були прем'єри не тільки в Парижі, в Бордо, в Ніцці, в Тулузі, в Марселі. Ну і от тільки один із відгуків прем'єри цього хору в Тулузі, де ви бачите, теж фігурував і Щедрик, і багато інших українських пісень. Цікавість, яку вони викликали до свого національного мистецтва, змушує нас з усією щирістю висловити побажання незалежності цій країні. Тобто, знову ж таки, на підтвердження того, як ця музична презентація впливала на відгуки щодо ідеї політичної незалежності, і це професор Тулузької консерваторії Жорж Б'юро. Ну і теж до питання жіночої дипломатії, коли відбувалися ці концерти, афіші з тризубом, синьо-жовтими кольорами, різні прокламації, і, зокрема, в джерелах відомо, що під час одного з концертів благодійних на користь дітей Франції, який цей хор дав у Парижі 17 грудня, роздавалися звернення за підписом Людмили Старицької-Черняхівської, голови Союзу Українок, в якому, зокрема, от було таке звернення від українських жінок до жінок всього світу. Ви, щасливі жінки вільних народів, в ім'я правди і любові, підійміть ваш голос за самостійну Україну на всіх обшарах життя, в пресі, в громадянстві, перед лицем вашого уряду. Кров українського юнацтва, сльози українських дітей волають до вас. Ну, по-перше, і сьогодення в нашому перегукується, і це теж питання того, що в рамках цього турне розповсюджувалися ці звернення Союзу Українок до жінок світу. На жаль, ми не знаємо відгуку на це звернення, натомість отримав цей хор лист подяки від цього товариства Ліги дітей Франції, на користь якого був цей концерт, де, зокрема, вони дякують пану Кошицю і всім українцям за щедрий жест підтримки наших французьких дітей. Ну, а Олександр Кошиць потім неодноразово звертався, ну, ми ж сподіваємося, що ви українських дітей не забудете. Ну, і далі про фрагменти жіночої дипломатії. Головне було, звичайно, достукатися до політичних лідерів, до лідерів Антанти, які все ще тривали, звичайно, ключові питання на Паризькій мирній конференції, куди вони їхали, вже були розглянуті, але тим не менше в листопаді-грудні ще розглядалося питання, зокрема, Галичини. І от захопилася цими концертами донька прем'єр-міністра Франції Тереза Юнг-Клемансо, яка листувалася з перекладачкою хору Ганною Ватич, яка вирішила якось допомогти українцям і організувати один із концертів в Державній опері в Парижу, але щоб прийшов, власне кажучи, її батько, який був президентом, головуючим президентом на Паризькій мирній конференції, щоб він прийшов, інші політики послухали український спів, але ну, там було таке багаторівневе листування і з боку доньки прем'єр-міністра, і з боку імпресарію цього хору, дуже відомого такого Джозефа Шурмана, з Міністерством культури Франції. Тобто була така велика дипломатична кампанія, і навіть на такому найвищому рівні не вдалося добитися згоди на цей концерт. Тому, на жаль, очікування Симона Петлюри не справдилися, лідери Антанти не почули українського співу, хоча навіть на такому рівні докладалися зусилля з боку навіть і іноземців. Тому, на жаль, Захід не підтримав Україну. Як ми знаємо, була поділена наша держава між Росією, Польщею, Чехословаччиною, Румунією. Хор не міг повертатися під окупацією і продовжив свої гастролі далі в провідних країнах Європи. Далі тривали прем'єри Щедрика, і це теж красномовні свідчення, ілюстрації про історію прем'єри Щедрика в Європі. Автор величезної рецензії, бельгійський літературознавець Франц Геленс, чотириразовий номінант на Нобелівську премію з літератури. І от він написав велику статтю після прем'єри хору в Бельгії,
про народну поезію України, яка ілюструється, зокрема, такими творами, як «Щедрик», переклад якого він подав на французьку мову. І от каже, що завдяки своїй народній, співаній народній поезії Україна розкривається перед нами як один із найбільш мальовничих народів Східної Європи. Ну і теж красномовні приклади, коли хор таки дістався до королеви Бельгії, запросила мене на концерт. Вона прийшла на цей концерт, і це був вкотре благодійний концерт цього хору на користь дітей тепер вже Бельгії. І королева захопилася українським співом і в спілкуванні особистому з Олександром Кошицем заявила, що всі мої симпатії на боці вашого народу, я знаю, як тяжко він здобуває собі свободу. І що тут дуже прикметно, чому ми говоримо саме про дипломатію жіночу, ну, по-перше, це королева. Вона, захопившись цим співом, поставила свій автограф в книзі відгуків хору. І тут же, оскільки це був концерт за участі міністра, міністрів, прем'єр-міністра, міністра закордонних справ Бельгії Поля Гайманса, який був головою делегації Бельгії на Паризькій мирній конференції, і він був категоричним противником незалежності України, але після підпису королеви Бельгії теж мав поставити свій автограф в книзі відгуків хору, фактично в державній книзі Української Народної Республіки. І там і хористи дивувалися. Все ж таки ця дипломатія працює, тому що противники навіть української незалежності через пісню підтримують Україну, принаймні, як українську культуру. Ну, теж чисельні свідчення прем'єри Щедрика в Нідерландах, в Гаазі. Пісня, яку співали просто на вулицях, за готельним столом після концерту в Королівській опері, каже Павло Корсуновський, один зі співаків, чуємо «Щедрик, Щедрик». Десь на вулиці зустрічна старша паночка підбігла до нас, і знову «Щедрик, Щедрик», тобто пісню почали просто співати на вулиці, така вона була популярна. І знову тут такий фрагмент жіночого аспекту. Прем'єра хору в Лондоні в лютому 1920 року в найпрестижній, в одній з найпрестижніших зал, Queen's Hall, королівська зала, бачимо на лібретах тризуб. Ну і рецензія, одна із рецензій, на їхньому концерті сильні жінки ридали як чоловіки, бо не змогли вимовити назви однієї з найпрекрасніших пісень програми «Щедрик». Ну, тобто, багаторівнева рецензія, по-перше, що «Щедрик» – одна із найпрекрасніших пісень програми, ну і тут такий тролінг чоловіків. От, ну і це сатиричний, це відгук, така рецензія сатиричного журналу «The Punch», відомого лондонського тоді, де от тут зазначається, що просто оголосили там кризу такого міжнародного товариства правильної космополітичної там вимоги, що вони не могли вимовити назву цієї пісні. Ну, а оце теж дуже цікавий такий випадок. В Лондоні їх запросили виступити з концертом на з'їзді, як от писав Олександр Кошин в спогадах, на з'їзді англійських жінок. Це така леді Абердін, десь я мала очільниця, президентка Міжнародної ради жінок, відома така тоді ірландська поетка і меценатка. 10 лютого 1920 року в Лондоні відбувся з'їзд цих лондонських феміністок, на якій було запрошено виступити перед цим з'їздом цей український хор. І оце теж цитата з джерел, де ця очільниця цього товариства заявила, що смуток і страждання народу України сприйняті жінками об'єднаного королівства з найглибшим співчуттям, а для допомоги українцям має бути утворена тимчасова рада. Тобто дійсно на таких концертах пропагувалися тези про Україну, про нашу незалежність, про боротьбу. І от, зокрема, теж такими товариствами були ініціативи, а це просто я хотіла теж зацитувати невеличкий фрагмент зі спогадів Олександра Кошиця про цю пару. Це от леді Абердін зі своїм чоловіком.
І от Олександр Кошіт згадує, концерт цей влаштувала наша прикладниця, жінка бувшого віце-короля Ірландії Лорда Абердіна. Про цього нашого прихильника треба сказати кілька слів. Не пам'ятаю вже, на якому концерті звернув мою увагу один старенький, скромно одягнений добродій в старомодній крилаці. Він поводився прямо надзвичайно для англійця. Так реагувати на спів міг тільки якийсь іспанець або мексиканець. Він не те, що аплодував. Він кричав не своїм голосом, махав своїм капелюхом, вставав на весь зріст у першій ряді крісел, звертався до публіки, імітував мої рухи, потім знову аплодував, викликав, кричав, як зарізаний. Ну, словом, таких багато цікавих епізодів. Що? Яка у нього посада? Ну, він тут таку дивну посаду, віце-король Ірландії, лорд Абердін. Але він міг помилитися, треба ще доз'ясувати. І от що дуже цікаво, що на цьому концерті, з'їзді англійських жінок, де співав цей український хор під орудою Олександра Кошиця, теж до слова була запрошена дружина українського дипломата Марія Захі. Оце її портрет, а оце портрет наших співачок. Ми бачимо, як інтелігентсько вони виглядали і сприймалися лондонською пресою. І в вступному слові після виступу, власне кажучи, леді Абердін, яка звернула увагу на боротьбу України за незалежність, виступила ця дружина українського посла, де, зокрема, заявила, що на Україні жіноцтво не мало потреби боротися за свої права, бо вже в першому українському правительстві виступали жінки. Тобто це теж було таке дуже важливе повідомлення і меседж про те, що ми демократична країна, яка вже в першому уряді мала жіноче представництво і в парламенті, і в дипломатії. Ну і теж кілька прикладів прем'єри Щедрика в Європі, в Берліні. Німецька професорка, яка була на концерті, на прем'єрі хору в Берліні, заявила про Щедрика, що цей український гашиш найсолодша за труд. От, і ми бачимо, дійсно, це шарж на виступ хору в Берліні, як сприймався Олександр Кошиць. І оце здивована берлінська публіка, це не ми малювали, це малювала берлінська музична критика, яка була реакція на ці концерти. Ну і повертаючи знову до жіночої дипломатії, в Берліні якраз було створено цей жіночий комітет, жіночу комісію при Українській республіканській капелі. Власне кажучи, секретаркою цієї комісії була Катерина Здорик-Здориченко, яку відпрошував Кирило Стеценко. І от вони надіслали Симону Петлюрі листа з повідомленням, що вони зібрали йому таку аптечку для нього, як Верховного Головнокомандувача, що вони теж збирають на концертах кошти на потреби української армії, і що теж вони зібрали медикаменти і вже відправили місію Червоного Хреста в Україну. І от Симон Петлюра буквально через там 10 днів відповів їм листом у відповідь, подяка від зворушеного серця жіночій комісії за надіслану аптечку, за те, що цей хор і, зокрема, жіночий комітет турбується про українське військо, про українські справи. Ну і це теж той період, поки в Берліні тривали прем'єрні концерти, дійсно українська армія тоді перемагала в контексті союзу з армією Польщі Юзефа Пілсудського 9 травня, яке ми маємо все ж таки відзначати як день нашої перемоги, тому що тоді, нехай коротко тривало, але все ж таки вдалося спільною польсько-українською армією визволити Київ від російської окупації. І от під цей союз Польщі і України Петлюри і Пілсудського Симон Петлюра запросив хор до Польщі виступити з концертами у Варшаві, але оскільки серед
хору були не тільки на Дніпрянці, але і галичани, і, зокрема, от згадувана вже Софія Колодіївна, яка їздила до Євгена Петрушевича, за дозволами, за сприяннями відмовилася їхати на гастролі в Польщі і виступати перед поляками, тому що, як вона тут писала в своїй заяві на звільнення, від польських звірств Галичині вмер мій батько. З польських тюрем на висвітло навіть зойки катованих вірних синів України, і цілий мій край спокон віку українську землю, Галичину, поляки перетворили в тюрму мого народу. Супроти того заявляю, що їхати до Польщі не дозволяє мені почуття національної гідності і внутрішньої самоповаги. Тому, от, звісно, що склад галицький цього хору відмовився від участі в гастролях в Польщі, але більшість все ж таки переїхала і дала успішні концерти. І все ж таки це було відкриття теж і для польського народу, і для поляків України, причому не тільки як культури, а навіть як слушної і дуже професійної урядової політики. Тобто ми бачимо ці відгуки, що хору ми такого не маємо, і що вони неймовірно співають. Ну і теж мої улюблені відгуки на кшталт «Молода республіка, що не володіє навіть усталеним устроєм», так іронічно і скептично, так зверхньо, можливо, відгукується польський критик, але все ж таки зуміла організувати досконалий хор і вислати його в цілях пропаганди в далеку подорож. А ми не маємо ані такого хору, ані такої організації. Тобто це дійсно були теж важливі відгуки і польської критики, тоді союзника, який, на жаль, до кінця нас і не підтримав, і теж пішов на союз із більшовицькою Росією. Ну і теж відгуки про Щедрика в Варшаві. Музикальну Варшаву опанувала українська пошиць впродовж кількох місяців. З усіх домів, де були піаніни, тільки й чути було Щедрика. Ну і дійсно вся європейська преса була всипана не тільки відгуками про мистецтво, але, власне кажучи, оцими політичними категоріями, політичної термінології. Ви бачите, це і англійська мова, і німецька, і нідерландська молода українська республіка, Вів Люкрен, прізвища українських композиторів. Це лише такі фрагменти з сотень публікацій 10 країн Західної Європи. Українське мистецтво нове, але потужне. Хто його пізнав, не може не полюбити України. Ну, але, на жаль, політичного визнання ми не здобули. І от, власне кажучи, 23 січня 2021 року, під час, в день тріумфального чергового концерту хору в Парижі, стається вбивство Миколи Леонтовича. Хор не може повертатися під окупацією і тому приїздить на гастролі до Америки. Але ось продовжується все ж таки політична місія, дипломатична місія цього турне, тому що буквально за півроку до прем'єри цього хору в Карнегі-Холл Симон Петлюра надсилає листа Олександру Кошицю, де нагадує і просить його, що коли вас будуть інтерв'ювати, незамітно говоріть: українська музика, пісня незалежна, своя непохожа, своєрідна, є частиною незалежної країни. Це все ж таки до питань мети і цілі цієї цих гастролей. І знову тут жіночий аспект дуже цікавий про українську Жанну Дарк. Це одна зі співачок цього хору, Ольга Копачук із Буковини, котра приїхала перед українським хором до Америки, і от вийшла така публікація про неї напередодні американської газети, де, зокрема, зазначалося: пані Ольга Копачук, або, як її називають, українська Жанна Дарк, активна лідерка духовної боротьби за звільнення народу Малоросії. Ну, на жаль, Малоросія, Little Russia, приїхала до нас як посланець українського національного хору. Скоро прибудуть інші співаки, аби здійснити турне Америкою і показати американцям артистичний, інтелігентний і миролюбний характер українців. Тобто, вочевидь, Ольга Копачук вже давала інтерв'ю, робила пояснення американській пресі, журналістам про те, хто такі українці, що це за народ, який ми маємо характер, і от теж була частиною цієї важливої дипломатичної місії. Ну і от хор прибуває, записує Щедрика на Платівку, який ми вже слухали і зараз коротко послухаємо з акцентом, що це
виводить соло-сопрано Щедрика дружина Кошиця Тетяна Георгієвська-Кошиць. Дай Боже, аби на вольній землі Вашингтона виспівали волю Україні. Це цитата, яку я люблю повторювати, наголошувати. Автор, галицький священник Лев Самбратович. Сьогодні ми в бібліотеці шукали його портрет, більше про його постать дізнатися, але це вкотре нагадує про контекст американської прем'єри Щедрика, про сподівання цього хору. Ну і говорячи про репертуар, дійсно дуже цікава тема, що не Щедриком єдиним, що співали на сцені Карнегі Холл про «Скан страшний суд», про який я вже згадала, відкривав цю прем'єру, потім Кант «Почаївській Божій Матері» Миколи Леонтовича був другим твором, який звучав на прем'єрі хору в Нью-Йорку, в Карнегі Холл. А третій твір, і це для мене теж дуже красномовно, була колядка про дівчину-воячку, була вдовойка «Конець села». Це колядка в аранжуванні Олександра Кошиця, ми її відтворили, це теж дуже рідкісний твір музичний, який мало виконується, мало знаний, тим не менше цим твором Україна презентувала себе в Європі і в Америці, тому що і в Європі вони виконували, і от третій твір Карнегі Холл, пісня, в якій співається про українську вдову, яка виряджає на війну своїх доньок. От вона звертається до кожної із них, до Ганусеньки, до Костусеньки, до Настусеньки і просить «Go to the war», поїдь на війноньку. І от одна з доньок зголосилася, мати її просила: «Наперед війська не вибивайся, назад війська не ставайся». Вона матінки не послухала, наперед війська виїхала, викрикнула, шабелькою вимахнула. Ну, тобто це репертуар української світової прем'єри і, зокрема, прем'єри в Карнегі Холл. Тобто ось що виконувалося на тих концертах, насправді дуже для нашого сьогодення актуальні пісні. Ну і говорячи, теж ми з пані Мартою тоді підняли питання, чи був у них час. Не було. Ви бачите, ось який графік. Це я пропустила, тому що я не встигла встановити там конкретні міста. 19 жовтня Вашингтон, 20 Річмонд, 21 Гемптон, 22 Норфолк і так далі. Тобто це буквально з дня в день після прем'єри в Карнегі Холл. Далі вони за півтора місяці дали 60 концертів у 40 містах Америки. І це, знову ж таки, не тільки провідні музичні зали, там Філадельфійська музична академія, Вашингтон, Чикаго, але це також університети, Принстонський університет, Єльський університет, Гемптонський інститут. Я вже тут не буду повторювати, вчора розповідала про те, як Кошиць захопився співом афроамериканського хору і цього композитора Роберта Натаніеля Дета, розцілував його на сцені. Це була революція для тодішніх американців, як це білий поцілував чорного. Ну і оце обіцяні світлини митрополита Шептицького. І от поруч через один Олександр Кошиць. Тобто на честь приїзду хору до Чикаго вся українська діаспора і в Європі, і потім в Америці чекала на ці концерти, на ці виступи. Гостей було десь коло 500 осіб, згадував Олександр Кошиць про цей банкет, який відбувся в Чикаго на честь хору 31 жовтня 1922 року. Об'єдналися всі українські організації, навіть католики з православними, що, як кажуть, було першим випадком в історії української міграції. Чудову промову сказав греко-католицький митрополит граф Андрій Шептицький. І це, до речі, він дуже дратувався різним промовам, тому що кожен тягнув на себе, він був під враженням від промови митрополита Шептицького. Вони потім на наступний день пішли до нього в гості. І от ми бачимо теж ці світлини, це 2 листопада. От хто знає, може це прямо в його помешканні зроблено цю фотографію. Так що мені, до речі, теж цікаво з'ясувати обставини от тих років, тих днів. Можливо, навіть в архіві митрополита Шептицького можна знайти спільні фотографії його з хором. Ну і теж буквально кілька, насправді це більше сотні світлин,
з цього гастрольного турне, як вони гастролювали. Ми бачимо, що не тільки співали, але й кохали. От закохані пари, бешкетували на станціях, ось хтось везе на возикові співачку. От як вони їздили на таких авто з цими своїми валізами, тому що це ж величезний склад, але переважно гастролювали потягами, спали прямо в потягах і давали щодня оці концерти. Ну і далі дуже коротко, вчора ми вже це обговорювали, зараз тільки послухаємо спів мексиканської пісні «Перхура», тому що Олександр Кошес робив аранжування не тільки українських, але й іноземних пісень, щоб теж приваблювати публіку приймаючих країн. І це пісня «Перхура» виконання хору іспанською мовою. Концерти і в концертних залах, в театрах, і от кілька концертів дали на стадіоні Ель Торео, де зазвичай проходили бої биків. І от корида, і от вони одного дня були запрошені, вони дивилися цю кориду, були пригнічені, вражені негативно, і теж були нажахані, як їм завтра треба буде вийти і співати. От, тим не менше вони вийшли, казав Кошець, не 40 співаків, а 40 мух, тому що це було 38 тисяч глядацька публіка цього нашого концерту. І от відомий Мануель Понсе, мексиканський композитор, звернув увагу на Щедрика з таким новим цікавим ритмом і сказав, що цей хор, перефразовуючи Цезаря, можна сказати, що вони прийшли, заспівали, перемогли, і це назва нашої виставки. Ну і далі їхні прем'єри в країнах Південної Америки, ось ця моя цитата, яка мене дуже розчулила, я її повторю. Це після прем'єри хору в Ріо-де-Жанейро, відомий такий бразильський діяч, один із засновників Бразильської академії літератури, фольклорист, літературознавець Енріке Коельо Нетто написав велику розлогу рецензію з відгуком про цей концерт, а Щедрика в Бразилії теж перекладали з помилками, як Стахедрик. Але перекладали і співали, і от цей Енріке Коельо Нетто писав, зокрема, в цій рецензії «Співай поневолену Україну, рознось по світу голоси синів твоїх, можливо, так отримаєш від душ, які ти причащаєш, те, чого не здобули сльози твоїх жінок і кров твоїх героїв, співай, щоб дали тобі волю, прийде весна, якої ти чекаєш». Ну, тобто все ж таки оці заклики жіноцтва ще в Європі, вони і тут знаходили свій відгук. Під час цього турне хор тримав контакт із головнокомандувачем Петлюрою, надсилали гроші з прем'єри, але, на жаль, знаємо, що світ так і не надав нам ні моральної, ні політичної, ні військової, ні економічної допомоги. Україна все ж таки залишилась під окупацією. Турне завершилося 24-го року, величезна кількість рецензій. Лише в Америці, в США вони виступили в 115 містах, тобто до Нью-Йорка, Вашингтона треба ще додати більше сотні міст. Ну і теж лише в США вийшло близько 2000 рецензій. Теж я працювала з цим великим альбомом рецензій в Нью-Йоркській публічній бібліотеці. Ну і відгуки на кшталт вони нанесли Україну на мистецьку мапу світу. Ну і вже згадувана Платоніда Щуровська, саме вона опікувалася, завдяки їй ми маємо оцей архів, який нам, завдяки якому ми реконструюємо історію Щедрика, тому що до неї Олександр Кошець з Америки звернувся листовно, бо вона залишилася на еміграції в Празі з проханням упорядкувати цей архів. Тому що після завершення європейського турне вже в 21-му році вони віддали цей архів.
і Платоніда Щуровська разом зі своїм чоловіком, колишнім підполковником армії УНР, упорядкували цей архів і передали його в Музей визвольної боротьби України в Празі, який, власне кажучи, частково зберігається в Слов'янській бібліотеці. Ну і от ми переходимо на історію Carol of the Bells. І тут вже там ми не могли послухати, а тут почуємо оцей Russian folk song. Співаки, хор і Олександр Кошець залишились на еміграції. Олександр Кошець жив в Нью-Йорку, ходив в Центральний парк. Це його от фотосесія в Центральному парку. І разом з тим цей український фольклор, який став уже популярний, затребуваний в Америці, почав виконуватися іншими хорами. І, зокрема, оце такий цікавий прецедент, як Щедрик український потрапив до одного з мюзиклів Джорджа Гершвіна, мюзикл «Song of the Flame», «Пісня полум'я», прем'єра якого відбулася на Різдво 1925 року. Тобто ось через рік уже після закінчення цього турне Щедрик лунає на Бродвеї в мюзиклі Джорджа Гершвіна, але у виконанні російського хору «Russian Art Choir». І ця пісня записується на платівку «Коламбія» і титрується як російська народна пісня. От ми зараз послухаємо цю російську народну пісню. Ну, тобто, очевидно, що це українська. І що цікаво, це теж до питання Щедрика в американському кінематографі. Я вже вчора говорила, зараз повторю, що на основі цього мюзикла 1930 року було знято одноіменний фільм, який, до речі, номінувався на премію «Оскар» за найкращий звук. І в цьому фільмі знову лунав Щедрик Миколи Леонтовича, проте, на жаль, титрувався як російський. І от відеодоріжка втрачена. Зате збереглася аудіодоріжка, і ми можемо почути, як там виконується ще 1930 рік. Ну, наш Щедрик. Ну, і не є не хутко. Уже не хутко, вже швидше і швидше. Щоб ми почули, що це насправді українська мова. Так. Ну і теж до появи Carol of the Bells була перша англомовна версія Щедрика. Диригент Кошець познайомився з різними американськими музичними діячами, зокрема з відомим музикантом Макс Крон, який вирішив перекласти українські пісні на англійську мову, публікувати їхні ноти. І от він попросив рукопис Щедрика, переклав його на англійську мову. І це буквально такий наближений переклад до тексту Щедрика, де співалося про «The Bluebirds», «Сині пташки». Але, на жаль, знову, бачите, тут в партитурі зазначалося, що, правда, тут вже зазначено було, що автор музики Леонтович, але зазначено було, що це переклад з російської мови. Ну і українська еміграція почала протестувати проти того, що «The Bluebirds» титрувався як російськомовний твір, публікувалися заклики, що «Щедрик» — це не переклад з російської, що це українська пісня авторства Леонтовича, який все життя прожив в Україні і був вбитий російським чекістом, тому взагалі гріх називати цю пісню російськомовною. Ну ось нарешті поява Carol of the Bells, автор Пітер Вільховський, який почув цей твір у виконанні українського хору, вирішив заспівати цей твір разом із зі своїм дитячим шкільним хором і презентувати його на радіо NBC. Ну і я вже говорила, він теж зізнавався в своєму листі до українського музикознавця на еміграції Романа Савицького, що оскільки діти з його хору не могли заспівати українською, він написав англійський текст, прибрав українські слова про Щедрика і замість цього зосередився на веселому продзвоні дзвоників, який почувся в музиці. Але все ж таки зазначив, що ця пісня – це є український твір, українська колядка, правда, вже він змінив жанр музичний з щедрівки на колядку і зазначив, що автор є Микола Леонтович, це один із перших записів 1942 року, тоді дуже відомого, популярного радійного гурту «Фред Ворінг і пенсильванці».
де ми бачимо, зазначалися і Леонтович, і Вільховський. Ну і, звичайно, багато платівок було з виконаннями Carol of the Bells, виходили роки, виконувалася пісня на музичних фестивалях. І коли ми говоримо про те, що Америка не знає про Леонтовича, це теж несправедливо, тому що вже в тих роках Леонтович фігурував в назвах Carol of the Bells. І от та, це такі фрагменти програм різних музичних концертів, фестивалів, де при згадці Carol of the Bells згадувався Микола Леонтович, або одночасно Леонтович і Вільховський, тобто все ж таки Леонтович згадувався як автор музики, але про якого не змогли знайти жодної інформації. Це от теж 1946 рік, один із дуже відомих американських хорів Роберта Шоу публікував платиновий такий альбом колядок, де було виконано теж цим хором Carol of the Bells, але, на жаль, зазначено, що це типова російська народна колядка. Ну, теж розуміємо, чому, тому що СССР, Совєт Раша, це для Західного світу була чергова російська імперія, і все, що в цій імперії, це російська культура. Композитора Леонтовича, про котрого ми не змогли знайти жодної інформації, тому що, звичайно, російська імперія не буде розповідати про Миколу Леонтовича на весь світ, вона радше буде розповідати про Миколу Чайковського, не про Петра Чайковського, як про російського композитора, на якого ми не претендуємо. Ми маємо претендувати насамперед на тих композиторів, які присвятили своє життя Україні. Ну і тут я просто не знаю, що повторювати, бо вчора це все проговорювалося, іначе не хочеться займати час, але це теж цікавий епізод двох персон, два Петра Стеценка. Один, який повернувся на батьківщину і був репресований 1937 року, через рік після появи Carol of the Bells, а один, який залишився на еміграції і слушно зробив, тому що він зробив кар'єру в Голлівуді. Це двоюрідний брат композитора Кирила Стеценка, який жив у Лос-Анджелесі, це його світлина з Седріком Гіббонсом, автором статуетки «Оскар», і от він теж був учасником творення американського кіношедевру «Чарівник країни Оз». Він славився своїми малюнками хмар, художник кіно. Ну і діаспорна Україна, українці на еміграції, звичайно, розуміли, що Україна під окупацією. Українські співаки, диригент Кошиць, лишившись в Америці, далі пропагували ідею України через музику. І отут ми зараз побачимо оте єдине стане на сьогодні відео із диригуванням Олександра Кошиця. Це під час українського фестивалю на світовій виставці в Нью-Йорку 1939 року. От. Ну, для мене, коли я начиталася цієї рецензії світової преси про те, який це харизматичний диригент, як він диригує пальцями рук і очима, і коли нарешті ти просто це читаєш, але не бачиш, і от вперше можна було побачити дійсно його манеру диригування, таку динамічну, харизматичну і диктаторську. От, це з Українського музею бібліотеці в Стенфорді. Це з фільму про Василя Авраменка, єдиний фрагмент із диригуванням Кошиця, яке от ми можемо побачити. Ну і далі, про що вже вчора йшлося, про те, що диригент Кошиць через 20 років після того, як хор розпався, знову закликав співаків в Нью-Йорку, вони записали альбом пісень «Почуй, Україна співає». І один із творів, це була пісня «Ой, Лузі, червона калина», яку на англійську мову переклали «Ukraine will free», «Україну ми звільнимо», все те, що для нас сьогодні так само актуально. І це цей наш сьогодні культовий твір в аранжуванні саме Олександра Кошиця. Ну і теж, повертаючись до жіночої дипломатії, вже згадувала я попередньо про Софію Гаєвську, котра була в складі Української республіканської капели. Вона якраз
залишилася в Чехословаччині, а в 1939 році переїхала до Америки, була дикторкою «Голосу Америки» радіостанції, меценаткою різних українських проєктів, УВАНу, стипендійного фонду при Українському вільному університеті. І от дуже цікавий, зараз ми побачимо відеофрагмент її доньки Оксани Рос, яка зараз розкаже американцям про те, що Carol of the Bells – це не про дзвоники, а про пташку. Тільки я боюся, чи це буде чутно через дзвони. Софія Гаєвська дожила до незалежності. Вона померла в 93-му році у віці 98 років. Great songs came from Ukraine. And so my mother would say, now listen to this, because they call it Carol of the Bells. It has nothing to do with the bells. It's about a little bird who comes to bring good luck. If you put some crumbs on the sill, she will come to wish you up. And she would sing the song. Щедрик-мудрик, щедрючка, прилетіла, ластівочка, стала собі щепетати, господаря, викликати, царанинанинан. Ну, тобто наша еміграція так максимально намагалася донести американцям, що Carol of the Bells – це про пташку, і це донька хористки Софії Гаєвської. Ну і от так, виспівали ми таки волю Україні зусиллями багатьох українських поколінь. Виходить ця нарешті різдвяна комедія «Сам удома», і Україна з 91-го року вже господар свого дому. Проголошується державна незалежність, повертаємо собі свою власну історію, історичну пам'ять. Створюється вже в 91-му році з ініціативи, говорячи про жіночу дипломатію, Світлани Літвінової, світлої пам'яті. На жаль, вона вже відійшла, вона в Дарницькому районі зініціювала найменування вулиці єдиної сьогодні в Києві, на жаль, на периферії, вулиці на честь Олександра Кошиця. І теж вона, як тоді директор школи, створила музей Олександра Кошиця. Ну, це, на жаль, шкільний музей, він не має навіть юридичного статусу, тим не менше, це була така перша спроба створення музею Кошиця в Києві. Ну і в 21-му році було нарешті пам'ятні дошки розміщено в Києві на Андріївському звозі, де згадується і те, що він посол культурної дипломатії Української Народної Республіки і спопуляризував світові Щедрика. Ну, але історія ходить по колу вже, цю історію ми знаємо, влучання російської ракети в будинок по вулиці Олександра Кошиця, виконання пісні «Ой, вузі червона калина», яку слушно тоді назвали «Ukraine will free», «Україну ми звільнимо». Ну і це, я обіцяю, це буквально кілька хвилин, дуже коротко про історіографію. Дійсно, попри те, що це надзвичайно важлива, вагома сторінка нашої історії, культурної, політичної, дипломатичної, в принципі, повноцінних досліджень не було на цю тему, це переважно були спогади. Хоча найперша закордонна книжка про Українську республіканську капелу була написана іноземцем Здеником Неєдлі, чеським музикознавцем в Празі 22-го року. У 29-му році Олександр Кошиць видав збірник рецензій в Парижі, але тільки невеличкої кількості. Далі спогади у Львові видані в 33-му році співака з величини Олександра Пеленського. В Празі буквально на 16 сторінок Симон Наріжний, тодішній директор музею визвольної боротьби, де зберігався архів хору, публікував цю книжку, і спогади Олександра Кошиця на його батьківщині в Києві. Це був заборонений диригент, перші згадки публічні про нього, це тільки з відлигою в 60-х роках в радянській енциклопедії. Перша невеличка про нього згадка, як про диригента, який в літературних виступах пропускався націоналістичних тверджень. Ну, очевидно. Ну, і коли видавалися його хорові твори, як музичні праці, теж, безумовно, критикувалася директорія, яка в буржуазно-націоналістичних цілях вирішила використати ідеї цього турне. Ну, одним із перших науковців, музикознавець Михайло Головащенко, який дослідив архів Олександра Кошиця в Вінніпезі і доклав зусиль, щоб вже за часів Незалежної України опублікувати, перевидати його спогади, які теж були представлені на виставці.
Ну і отут оце дуже скромно, нескромно, коротко про свої ініціативи. Дійсно, коли я поринула в цей архів, захотілося спропагувати цей проєкт саме як політику культурної дипломатії, збірники архівних документів, кілька книг, спопуляризувати цю тему в дипломатичному середовищі, а не тільки в наукових колах. Відбулися виставки в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, теж мандрівна виставка і в Києві, і в різних містах України. І теж в 2019 році була така ініціатива повторити турне Української республіканської капели. Було створено з ініціативи Покровської міської ради, де кілька років працював Микола Леонтович. Вони от хотіли, як прикордонне місто на Донеччині, теж заявити про свою українську ідентичність. Ну і тут ми згадували про Марту Коломієць, і їй належить віддати честь і шану, світлу пам'ять, тому що це саме її ідея була організувати ювілейний концерт в Карнегі Холл. Ми провели от з ініціативи Київського офісу програми імені Фулбрайта ювілейний концерт спочатку в Києві, в нашій філармонії в Києві в 2019 році від Щедрика до Carol of the Bells, де зародилася ця ідея в Carnegie Hall. Пані Марта почала перемовини з дирекцією Carnegie Hall, з українською імміграцією. Борис Гудзяк підтримав цю ініціативу і далі почала розгортатися ця ідея. Чому? Тому що до Америки треба було донести не тільки те, що автор Carol of the Bells – це Микола Леонтович, але і про добу Української Народної Республіки. От у 20-му році ми знаємо цей відомий прецедент, як оркестр Військово-повітряних сил США виконав Carol of the Bells на знак солідарності з Україною. Але в словах вітання не фігурувала ця тема, що 100 років назад ця пісня була символ боротьби за українську незалежність від Росії. Більше того, навіть от я знайшла таку статтю американського журналіста про це виконання, де він згадав про Миколу Леонтовича, який написав, правда, в 14-му, а насправді в 16-му році, про прем'єру Щедрика в Києві в 16-му році за рік до появи Совєтського Союзу. Натомість треба було сказати щось про Українську Народну Республіку. Це от до питання того, що в американських колах і журналістських це, звичайно, маловідома історія саме доби нашої першої незалежності. Ну і далі я поїхала теж на своє дослідження фулбрайтівське до Нью-Йорка, до Чикаго і зустрілася от з сином цієї Катерини Здорик-Здориченко, яка була секретарем жіночої комісії, Василь Трухлий. Це Катерина Здорик-Здориченко і Іван Трухлий. Вони під час подорожі одружилися. І от вже там в Америці на еміграції народився у них син Василь Трухлий, відомий теж диригент на еміграції. Це його дружина Лідія, і вони мені показали свій архів. І теж орден Симона Петлюри, який отримала Катерина Здорик-Здориченко. Ну і вони в Чикаго, і Марта Коломієць з Чикаго. Я дуже тішуся, що за співпраці з Міністерством закордонних справ вдалося провести не тільки заходи в Києві, в Нью-Йорку, але теж в Чикаго. Це така була зорганізована інсталяція, яку ми сьогодні згадували про розмові в Києві на будинку дипломатичної академії, а в Чикаго на такому величезному теж будинку, де розповідалася історія Щедрика під музику. Теж було створено перший такий англомовний сайт про Carol of the Bells. Ну і відбувся дійсно цей концерт в Carnegie Hall у грудні 2022 року, де була вся американська преса. Вже в час повномасштабної війни з Росією, і ми бачимо, пам'ятаємо, хто бачив цю трансляцію, ведучими був Мартін Скорсезе, Віра Фарміга, наша голівудська акторка українського походження. Але знову ж таки, що я чому тішуся, що фігурувало в промо-кампанії всі оці важливі меседжі, не тільки про те, що Carol of the Bells – це український твір українського композитора, а що це боротьба була тодішньої Української Народної Республіки за незалежність від Росії, що у нас були Міністерство мистецтв, Міністерство закордонних справ, і що це була політика культурної дипломатії. Ну і цю всю тему далі треба пропагувати в Україні, тому вже неодноразово згадуваний фільм «Щедрик проти руського міра» документальний було створено, цей коротенький ролик з Українером, «Укрпошта» випустила марку «Щедрик», «Carol of the Bells».
Ну і команда Інституту Лунтовича спільно з музеєм Миколи Лисенка організувала виставку «Я співаю, отже існую», де ми вперше показали оригінал рукопису Щедрика публіці і теж цей оригінал листа Симона Петлюри до Кошиця, де він просив нагадувати світові про незалежну Україну. Ну і цей п'ятирічний ювілей світової прем'єри Щедрика ми завершуємо цією ініціативою відзначення сторіччя південноамериканської прем'єри пісні, тому що Карнегі Холл – це сторіччя північноамериканської прем'єри Щедрика, а далі ж була Бразилія, Аргентина, Уругвай. І от ми організували концерт-реконструкцію 24 грудня минулого року в Національній філармонії, де вперше ми відтворили репертуар прем'єри цього хору в Карнегі-Холл, власне кажучи, виконали 7 пісень першого відділу того концерту. І як виявилося, це дійсно рідкісні твори, які сьогодні мало звучать на наших сценах, потім у Вінниці теж відтворили цю програму. Ну і от теж створили цю мандрівну виставку, прийшли, заспівали, перемогли на грант посольства США, яка сьогодні мандрує українськими університетами. Ну, але попереду ще багато дуже роботи, попереду ще ціла Щедрик п'ятирічка, тому що попереду великі ювілейні дати, чоловічі, але багато теж жіночих імен, які треба теж артикулювати, згадувати, проговорювати, але все ж таки це основні діячі. Наступний рік – це 150-річчя диригента Олександра Кошиця, котрому немає, не названо жодної музичної інституції в Україні на його честь, на відміну від Чайковського. Це величезний ювілей на носі у нас 2027 року, 150-річчя Миколи Лунтовичу. Ну і теж важливий ювілей 150-річчя Петлюри, який в світі, на жаль, сьогодні досі трактується як антисеміт. І коли мені в американських академічних середовищах доводиться, ну, щастям я розповідаю про Carol of the Bells, але чую застереження, що ми про Симона Петлюру говорити не будемо, тому що це контроверсійна постать. Ну і тут доводиться розповідати про те, що це брехня російської пропаганди, це все наклепи, тому роботи дуже багато, тому що це все наші державні політичні лідери і це наша відповідальність спростовувати брехню російської пропаганди, якому поколінню це не випало здійснювати. Дуже дякую за вашу увагу і дуже перепрошую, що я так затягнула час і, можливо, зайве хвилювалася, але це така перша апробація цього жіночого аспекту, тому з одного боку хотілося показати і цю схему Щедрика і вписати якісь такі факти жіночої присутності в цій історії, тому це така перша проба, а далі можна ще поглиблювати, занурюватися в цю тему. І сподіваюся на продовження. Дякую. Пані Діно, дякую. І направду я страшенно чекала тих оплесків, бо вони заслужені і вони потрібні, аби стимулювати, аби далі свідчити, аби далі просувати український порядок денний, як ми любимо говорити в католицькому університеті. Бо наша спадщина багатюща, і ми мусимо, хто як не ми, мусить її пропагувати, відкривати світові очі на Україну, але перш за все відкривати Україну для самих себе і нашу спадщину. Мені здається, що ви це робите просто фантастично, і дай Бог, аби вас поклонувати по цілій нашій країні і від кожного вимагати цієї віддачі і величезної працездатності. За це вам з вами дякую. Я думаю, що, напевно, ця розповідь, ця лекція викликала чимало роздумів і запитань, і ми зараз маємо нагоду поставити їх пані Тіні Пересунько, але я також заохочую відвідати виставку, прийшли, заспівали, перемогли, яка експонується в центрі митрополита Андрея Шептицького, і пробуде вона там впродовж цього тижня і наступного тижня, тому сердечно запрошую туди. А зараз заохочую ставити свої запитання. Не соромно. Так, я також передусім хочу вам дуже подякувати. Це ви зробили прекрасну доповідь, ви дуже гарно розповідаєте про ті речі, бо це от якраз приклад
дуже глибокого дослідника, дуже величезного дослідження, якому ви, напевно, вже присвятили половину свого життя прожити. Найсвідомішого. Це власне відчувається, наскільки серйозно, це такий чудовий приклад власне роботи з джерелами, з дуже особливими джерелами. І оце поєднання в цьому раціо і емоції, ну, дякую. І дуже-дуже хотілося би побажати, щоб ви просто так само робили своє турне з представленням оцього, якомога більшій аудиторії. Не знаю, які є аудиторії, ну, може, аудиторії молодих людей. Тому що от ви вмієте, знаєте, так як добрий співак на сцені вміє запалювати. І так сьогодні, мені здається, молодим людям потрібно щось таке, щоб, знаєте, викликати, от, а якби я хотів так зробити. До речі, чи є у вас, от моє таке запитання в тому, чи є у вас в інституті, де ви працюєте, от якраз якісь аспіранти, ті учні, які просто вчаться у вас цьому? Ой, ви так далеко наперед забігли, хоча і ми вже забігли далеко наперед. Я вам скажу, що дійсно в інституті Леонтовича це громадська організація. Я працюю в інституті української археографії і джерелознавства як наукова співробітниця, дослідниця. І теж попри своє оце велике дослідження на архівних матеріалах, але дійсно поспішаючи популяризувати цю тему, я ще мушу її захистити як дисертацію, і тому я хочу зробити теж коректну паузу популяризації і опублікувати насправді вже дуже багато збираного матеріалу із історії турне, із історії культурної дипломатії, як політики, яка навіть не в 19-му році з'явилася, а навіть ще раніші періоди такої громадської роботи в цій галузі. Але теж у нас є ініціатива створення в інституті Леонтовича школи амбасадорів Щедрика, теж з ідеєю, щоб творити мережу спікерів цієї історії в Україні, за кордоном, тому що це дуже вдячна тема, дуже резонансна і вже накопичено дуже багато матеріалу ілюстративного. Не випадково оце цими роками творилися ці і документальні фільми, тобто теж такий інтуїтивний, але правильний, напевно, дійсно підхід, коли у нас уже є набір інформаційний і документального кіно такого повнометражного на годину 20, і ролики там на 12 хвилин Україна, і є ролики там на 40 секунд, це перші з МЗС ми робили. Ну і ці кілька збірників архівних документів, і там якісь брошурки. Словом, якось це все теж накопичується, цей інформаційний матеріал, якісь методичні рекомендації. Навіть я так думаю, що можна уніфікувати, якусь розробити модель презентації, тому що теж звертаються з шкіл музичних училищ, викладачі, щоб вони хотіли розповідати цю історію. Але це ж неможливо ще поки що не придумали клонування. І насправді, ви знаєте, дуже хочеться дійсно, щоб інші переповідали цю історію, тому що воно найкраще, коли торкається душі і раціо інших спікерів, і вони по-своєму переживають цю історію. Тому це багаторівнева така задача, з одного боку, зробити її резонансною, актуальною і запитуваною, і я думаю, що це вже більш-менш відбулося. Ну і підготувати той матеріал, який вже може бути самодостатній і використаний для пропагування, бо і за кордоном є такі запити, ну і плани наші, власне кажучи, оце все. Далі пропагувати, тому що за цей період відбулося тільки два за кордоном ювілейні концерти. Я дуже тішуся, що такі кульмінаційні. Один концерт в травні 2019 року оцією українською республіканською капелою НАУ під орудою Богдана Пліша, диригента.
на відзначення от століття європейської прем'єри закордонної в Празі, і в грудні 22-го року в Нью-Йорку, в Карнегі-Холл. Але далі міркуємо про те, щоб дійсно користатися нагодами ювілейних дат. Ну, це вже будуть 105-річчя. Ну, от, наприклад, 150-річчя, наприклад, наступний рік, 2025, користуючись тут близькістю до Польщі і до вас, як до прикордоння, є ідея, я думаю, слушна, наступний рік, це 150-річчя диригента Олександра Кошиця, це 105-річчя Союзу Пілсудського і Петлюри, і це 105-та річниця прем'єри Щедрика Варшавській філармонії. Тому теж от якісь обмісковуються варіанти таких відзначень, таких концертів. І, чесно кажучи, от я пробувала цей проєкт концертів реконструкції, теж не будучи музикознавицею, ні диригенткою, ні співачкою, а просто поставивши таке об'єктивне питання, от який репертуар тоді звучав. І ти, коли його слухаєш, переконуєшся, ну щось трошки є в записі. Щось от хор Українського радіо на нашому концерті в філармонії вперше деякі твори вивчив для себе. Хор Українського радіо – це хор, який записує до фондів радіо всю нашу спадщину. Вони переспівали вже все, що тільки можна. І от половину репертуару Карнегі-Холл – це все твори, які вони не виконували і навіть їх не знали. І виявляється, що це унікальні, що це чудові твори, які не те, що ну, тоді вразили світ, сьогодні вони так само мають потенціал бути мистецьким культурним продуктом нашим на експорт. От тільки стоїть питання Олександра Кошиця як диригента. Тобто це треба хор, який має от ці баси. Ну, це продовження нашої розмови теж, тому що це був хор, який вражав своїм співом, своєю там чистотою інтонації, своїми голосами, своєю манерою, наскільки теж сьогоднішня манера співу, це вже точно музикознавча дискусія, наскільки оцей академізм, який сьогодні культивується в хорах, далекий, відійшов далеко від того от оригінального, такого наближеного до автентичного співу, який тоді от виконувався хором на цих світових сценах і який справді вражав і підкорював світову публіку. Тому оце так багато одночасно цих завдань і намірів, і доводиться робити культурні дипломатії. Да, культурні дипломатії. Ви перехопили цю ініціативу. Але неймовірно боляче просто слухати ці всі. Це так майже ви читаєте, там добре, що всюди стоїть дата. Бо кожного разу здається, що це було сказано не 105 років тому, а що це буквально от якийсь 22-й рік, 23-й рік, як ну, таке дежавю просто. Ну так, тому це коли я оцю цитату, вже нібито так важко сьогодні, чесно кажучи, було робити презентацію, бо ніби вчора все сказано було, але я теж не знаю, хто був вчора і якось так розгубилася. Але оця цитата цього бразильського академіка Енріко Коельо-Нето, в принципі, я весь цей проєкт, я вже думала, чи робити чи ні, але саме ця цитата мене надихнула, тому що це влітку минулого року. Я думала, ні, заради цієї цитати готувався цей проєкт мандрівної виставки. Відкриття мало бути 23 вересня 2023 року. От я думала в університеті Шевченка, де там цей студентський хор виконав, відкрити цю виставку, зробити виставку одного експонату, цю статтю в оригіналі виставити. Просто заради оцієї рецензії, оцієї цитати, тому що на широкий загал, ну,
ця тема, вона актуальна, бо нам же ж треба аргументи, що ми вже давно протистоїмо Росії, і що російський терор не почався в Бучі, що це давній терор, це давнє російське варварство, і ми це і собі нагадуємо, і світові ж хочеться це нагадати, що не можна попускати цьому злу, тому що воно повторюється. І в цій історії, ну що Совєтський Союз дав світові, не говорячи про нас, про терор, який пережили українці і всі народи, які були в цій тюрмі народів знову, то Російська імперія, то Совєтська імперія. А для світу хочеться ж нагадати, що краще мати справу з незалежною країною, ніж з Російською імперією, яка безкінечно хоче берегти оцю свою цілісність, а радше розширюватись. Ну, тому так, тому багато. Ніби то музикознавча тема, а насправді мені якраз дуже багато цікавих аспектів от, з історії політики. Так, це теж був музикознавчий вояж так. Світом. Так. Ще запитання. Я хочу подякувати пані Тіні за вчорашню невірну екскурсію.